Олександр Ухмановський – політтехнолог, голова Миколаївського осередку Комітету виборців України, керівник консалтингового агентства. Займається розвитком, просуванням бізнесу на території України і зарубіжжя. Його сфера – реклама, маркетинг, піар. Завжди тримає руку на пульсі головних подій світу. Ну що ж, ви тримаєте руку на пульсі. Зараз одна із найголовніша подія в Україні – це вибори президента України. Вони вже на цьому тижні будуть відбуватися. На тому надрукували бюлетень 80 сантиметрів. Це перше так в історії України. Отож, як правильно голосувати? Таке об'ємне питання, вже друга частина, да, наша розмови вже сьогодні. Отож, перше запитання – що брати з собою, нагадайте ще раз, і що робити, якщо зіпсували бюлетень? Таке дуже часто буває, на жаль. Потрібен документ, який удостовляє лічність, особистість та громадянство. Це паспорт громадянина України або ID-карта громадянина України, тимчасове посвідчення громадянина України, і посвідчення моряка, військовослужбовця та такі інші документи. Але я усім пропоную брати з собою паспорт як універсальний такий засіб, документ. І з 7 до 20 ранку йти до своєї виборчої дільниці. З 8. Перепрошую, з 8 до 20 ви можете проголосувати. Якщо ви раптом зіпсували бюлетень, це важлива проблема і актуальна проблема для людей похилого віку. Можливо замінити бюлетень. Ви маєте право на ще одну спробу. Ви повинні звернутися з письмовою заявою до члена комісії, який вам видав бюлетень. І він замінить, тобто видасть вам новий бланк, новий бюлетень, але це остання спроба. Тобто зіпсувати бюлетень можливо лише один раз. Що ви маєте на увазі в понятті «зіпсував»? Наприклад, якщо я поставила галочку на поти кандидата і так нечаянно махнула рукою і провела ще якусь смужечку, це буде зіпсований бюлетень чи ні? Так, потрібно вважати, що пам'ятати про те, що не можна ставити більш ніж одну позначку в бюлетені. І навіть якась там риска, так, можливо, буде определена як там друга позначка, та ваш голос буде визначений недійсним, там бюлетень недійсним, та голос не враховується. Тому, якщо ви поставили плюсик, галочку не туди, помилково, або поставили більш ніж одну позначку, або там надірвали бюлетень якось, ви маєте право сказати, що це бюлетень зіпсований, що ви не так проголосували, як хотіли, раптово, та попросити через письмову заяву і інший бюлетень. І ще раз, чи потрібно оглядати бюлетень перед тим, як голосувати? Можливо, він вже заздалегідь зіпсований? Може, десь там в друку якась помарка, яка потім буде вважатися як помилкою, чи ні? Ні, якщо бюлетень, потрібно, коли член комісії надає вам бюлетень, потрібно так глянути, щоб не було якихось позначок, тому що є один із інструментів фальсифікації, коли члени комісії підкуплені ставлять якусь рисочку або точку для того, щоб на цій дільниці, яка більш так район склонен голосувати за якогось конкретного кандидата, щоб більша частина бюлетенів була признана дійсна. Але це дуже рідко буває. Тобто оглянути можна. І потрібно, щоб не було нічого, щоб бланк був чистий. Щодо бюлетнів, я пам'ятаю рік 2014, коли ми вибирали президента, було таке, що не оригінальний бюлетень був. Спеціально підробні були, потім їх не враховували. Як ви думаєте, чи буде місце цього річ чи ні? Чи це вже історія? Я вважаю, що ні, що пересічений громадянин не зіткнеться з цим. Це можливо якесь на фальсифікаціях, коли запускаються так звані карусельки. Так, це можливо. Але це не буде стосуватися от нашого миколаївця, жителя Миколаївської області, який чесно прийшов на виборчу дільницю та отримав бюлетень. Давайте така ситуація.
усіляке буває, якщо ти захворів і не можеш прийти проголосувати. Саме цей день, 31 березня, не можеш вийти із дому. Що робити в такій ситуації? Вже нічого неможливо зробити. Так, якщо ви раптом захворіли та маєте докази того, що ви не маєте можливості вийти з дому і прийти на дільницю, тобто постійний режим, і є довідка, тобто докази, ви маєте до 20-ї години п'ятниці, напередодні виборів, тобто 29 березня, до 20-ї години власноручна заява про бажання голосувати за місцем проживання. Ви або сусіди, або будь-хто має занести до виборчої дільниці з документами. Члени комісії мають отримати підтвердження, вони можуть зайти к вам додому. Зайти додому буквально, чи можна вийти на вулиці, проголосувати для тих, хто мешкає? Ні, я маю на увазі, вони мають перевірити, чи дійсно ви захворіли, чи дійсно ви там в постілі. Якщо довідки немає, тобто ви хворієте самі. От якщо він захворів в ніч з 30 на 31 березня? Нічого немає зробити, людина повинна бути на прийти самотужки на виборчу дільницю. І проголосувати. Правильно? Я зрозуміла, якщо людина в цей день працює? Якщо він працює, то він виборець має попросити роботодавця надати йому можливість проголосувати, але якісь механізми зобов'язання роботодавця відпустити людину для голосування немає. Я чула дуже багато так серед людей вислів, що ми прийдемо, будемо чергувати, щоб не було ніяких порушень. Що робити в разі того, якщо ми побачили порушення, і що це можуть бути за порушення? Якщо ми не волонтери, не спостерігачі, от просто пересічний громадянин, який прийшов проголосувати, побачив які-небудь порушення. Що робити треба в даному? Треба розуміти, по-перше, що порушення виборчих прав може бути будь-якого виборця, тому не обов'язково бути членом комісії або спостерігачем для того, щоб захищати чесні вибори. Тому, якщо будь-який виборець бачить порушення, наприклад, розміщення агітації, якою не повинно бути у день голосування, або хтось А що вважається агітацією? Будуть лише прізвища, імена кандидатів? Ну, якщо є призиви за чи проти, тобто якщо ми бачимо білборди або плакати агітаційні, там «Голосуй за» або «Тільки такий-то кращий президент», то це порушення. Якщо ми бачимо, що хтось стоїть та агітує, так, голосуй тільки за. Якщо ми бачимо, що проводиться підкуп, і це пересічні виборці можуть побачити, бувають біля дільниць, стоять такі хлопчаги, та пропонують тихесенько за бутилку горілки або за гроші проголосувати так, як потрібно, або витягнути з виборчої дільниці бюлетень та передати, то будь-який виборець має право повідомити поліцію. Це правопорушення. Має право чи зобов'язаний повідомити? Він має право. Я вважаю, що як громадянин він зобов'язаний, але згідно закону він має право. Тобто це вибір самого виборця. Я пропоную дзвонити в поліцію та доповідати про здійснення порушення виборчого законодавства. 30 березня – день тиші, так? Що він собою являє цей день? Згідно букви закону, о 24-й годині п'ятниці 29 березня повинна бути закінчена будь-яка агітація. Тобто не повинні бути палаток, не повинні бути роліків на ТВ, ми не маємо бачити білборди, тобто вони усі повинні бути зняті, і рекламні компанії, які тримають у власності площі білбордів, повинні здійснювати зняття будь-якої агітації.
І повторюсь, тобто з 24 години п'ятниці напередодні виборів не має бути ніякої агітації, ні аудіо, ні відео, не друкованої, ні в якому виді. І ми не маємо права, наприклад, стояти на вулиці і так, дискутувати, так? І голосно, так, голосно розмовляти, голосно за чи проти. Нас можуть за це покарати, якщо почують, так? Це порушення, так. Порушення. Якщо ми законослухняні громадяни, ми не маємо права агітувати за і знов таки і проти не також. Не агітація, не антиагітація так. Не можуть бути. Наостанок нашої розмови проголосували. Коли маємо знати результати першого туру виборів? Коли ЦВК, Центральна виборча комісія, підрахує, отримує всі бюлетені в фізично з окружних виборчих комісій, і це має може затягнутися на невизначений термін, тобто на декілька діб. Ви думаєте, це буде довго? Ваш прогноз? Я вважаю, що якщо все добре, це не повинно бути більш ніж 1-2 доби. Навіть так. Якщо навіть є деякі проблеми на деяких дільницях, та згідно букви закону, знов таки процедури здійснювався перерахунок голосів, все рівно 1-2 доби. Угу. Тобто якщо затягують, можемо уявити що є, собі, це, що це якісь проблеми. Якісь так. Проблеми. Але бувають проблеми з окружними виборчими комісіями або дільничними виборчими комісіями, які створюють часто проблеми за рахунок того, що в них низька кваліфікація. Тобто бувають випадки, коли, наприклад, члени виборчої комісії просто втомилися та вирішили піти додому поспати добу, хоча таке не передбачено. Але є таке, і нічого з них не поробиш, тому що це людський фактор, так званий. Другий тур має бути 21 квітня, якщо не помиляюсь, до 21. Так, через три тижні. Олександр, я вам щиро дякую. Я думаю, що максимально роз'яснили, як могли. До виборів лічені дні. Я думаю, що наступна наша зустріч ми вже будемо коментувати те, що відбувається постфактом. Сподіваюсь. Хто пройшов другого туру, обов'язково приділимо цю увагу нашому ефіру. Олександр Рухмановський, політтехнолог, був у нас в гостях. Щиро вам вдячна.